Свої майнові права Закарпатська профспілка продовжує відстоювати у судових інстанціях. Окрім справ, які вже розглядають представники Феміди, їх опоненти, а саме Закарпатський окружний адміністративний суд, подали черговий позов. Як проінформував очільник обласної профспілкової організації, стосується він стягнення з останніх компенсацій за вимушену оренду приміщення Закарпатським окружним адмінсудом у сумі більше 124 тисяч гривень. Вони хочуть подали цей позов для того, щоб стягнути з нас таку суму грошей за те, що вони сплачують оренду за якісь свої приміщення, які на сьогоднішній день нам невідомо за які. Але я хочу наголосити, я вже неодноразово розказував про те, що вони отримали відповідні приміщення на вулиці Другетів, в них є приміщення на вулиці Загорській. І на сьогоднішній день в цьому суді працює всього 13 суддів. І на кожного суддю припадає більше як 300 квадратних метрів. Справа, яка розглядається в господарському суді, відноситься до конфліктної ситуації щодо майнових прав профспілок. Вже більше року профспілка та окружний адміністративний суд ведуть боротьбу за будівлю, в якій розміщена профспілка. Спілкова організація краю. Кожен із сторін доводить свої права володіти приміщенням. Рада міністрів Української РСР на шоу першому судовому засіданні, я сьогодні сказав Шишені Олександру Олексійовичу, Олексію Миколаївичу, спасибі, що ви знайшли цей документ. І він прислали нам, ми запросили в архів з Києва, прислали цей документ, на підставі якого приймалося це рішення. Суддя – ноль емоцій, хоча попередні суди, які всі рішення приймали на нашу користь, посилалися. Це було випущено однозначно, ну я думаю, що скорше всього не по забивчості. У нас відносно невеликий колектив, 67 чоловік, 13 суддів. Для суду обласного рівня це невеликий, але зібрати на раду банально трудові колективи, зібрати разом ми не маємо можливості, оскільки нема залу. Конференц для наради, які ми вмістити таку кількість людей. Зрештою, черговий позов до суду, на думку керівництва профспілок, не що інше, як фінансовий тиск на організацію. Однак, прийшовши на перше судове засідання, виявилося, що воно не відбудеться, так як суддя у справі взяла самовідвід. Головуючий повинен був бути Йосипчук. Але от сьогодні, прийшовши в суд, ми тільки що взнали, що Йосипчук подав у відставку, а нова суддя Ремецький вчора взяла самовідвід. Це мене наштовхує на один тільки роздум, що у Закарпатському господарському суді є ще досить порядні судді, які тверезо розуміють, що це надзвичайно неправильні рішення, які були прийняті попередні. Як повідомили присутні члени профспілок, днями їх майнове питання було підняте під час зустрічі голови Федерації профспілок України з Володимиром Гройсманом. Останній дав доручення невідкладно розібратися в ситуації та знайти шляхи вирішення проблеми.